Українці, які хочуть запустити новий бізнес, зможуть отримати безповоротні гранти на 250 тисяч гривень у межах нової урядової програми «Є-робота». Про це зазначив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час засідання уряду 21 червня. Прем'єр-міністр зауважив, що учасником програми може стати будь-який українець, який не працює на інших підприємствах та не веде інший бізнес. Для отримання гранту, за його словами, треба буде подати заявку через портал «Дія» чи відділення Ощадбанку, додавши до заявки бізнес-план. Протягом 10 робочих днів експерти Ощадбанку та Державного центру зайнятості проведуть оцінку проєкту. Якщо він відповідає критеріям програми, грантові кошти будуть перераховані на ваш рахунок, зазначив очільник уряду. Денис Шмигаль підкреслив, що держава надаватиме грант не готівкою, а на окремий банківський рахунок. З цього рахунку, за його словами, можна буде купити обладнання, сировину, матеріали, закупити інструменти, частково оплатити оренду. Під час засідання уряд затвердив, що ще дві програми для аграріїв у межах великого проєкту грантової безповоротної підтримки нових бізнесів «Є робота». Загалом на три програми держава виділить 16 мільярдів гривень. Частину коштів на підтримку бізнесу виділять також іноземні партнери. Найближчим часом уряд затвердить програми безповоротної грантової підтримки у сфері переробки і IT.